Чому люди багато тратять на комуналку і на їжу? Тому що в них низькі зарплати і пенсії. І всі свої копійчані зарплати і пенсії вони вимушені тратити на комуналку і на їжу. Чому у структурі доходу середньостатистичної європейської сім'ї на їжу тратять порядка 15-20%, на комуналку 15-20%? Все інше заощадження, заощаджують на старість. А на все, що заробляють, тратять. От чому ми добиваємося ключового – підвищення зарплат для людей. Коли мене критикують, називали популістом, коли ми добивали, щоб зарплата була 3200, усі забули, що до Нового року зарплата була мінімальна. Мінімальна зарплата була 1470 гривень. На цю мінімальну зарплату 1470 гривень 4 мільйони людей жили. Як можна будувати економіку, як можна витягнути людей з бідності, маючи зарплату 1500 гривень при курсі 28 гривень до долара. Тому для нас ключове, щоб люди мали більше можливостей піднімати зарплати. Не пенсійний вік, а зарплати. Тому що коли... Можна, щоб зарплата була 5 тисяч гривень, а долар по 50. Ні, для того, щоб так не було, треба, щоб в економіку йшли гроші. Не пусті папірці друкувати, а створювати робочі місця і детінізувати зарплату. У нас сьогодні вона й так, за оцінками експертів, 300 мільярдів, як мінімум, гривень фонду зарплати в тіні. Вона виплачується в конвертах, не йдуть відрахування до пенсійного фонду, людина все життя пропрацювала, потім отримує копійчану пенсію. Підвищення мінімальної зарплати переслідує дві мети. Перше – це збільшення зарплат, і друге – їхня легалізація. А внаслідок підвищення мінімальної зарплати йдуть збільшення доходів до пенсійного фонду. І це означає, що є можливість більше піднімати пенсії для людей. От чому ми добиваємося, коли влада хоче підняти пенсійний вік, я добиваюся підвищення пенсій за рахунок підвищення зарплат. І ми хочемо і вимагаємо, щоб... Чому мільярди гривень знайшли на зарплату прокурорам? На зарплату прокурорам мільярди гривень знайшли? Чому простим роботягам не можуть знайти гроші на зарплату? Тому ми добиваємося із 1 жовтня, щоб мінімальна зарплата була хоча б 5 тисяч гривень на місяць. А з нового року знову її підняти на 1500 гривень. І таким чином дати людям більше легальної зарплати, щоб вони більше мали можливість купувати продукти, тому що коли ви показуєте, що вони купують продукти, там майже 50% доходу тратиться на продукти, було б цікаво, якби соціологи попитали, а в отій структурі харчування, що люди їдять? Ну, це вже я думаю, що дуже легко зайти в будь-який супермаркет і подивитися, що люди їдять. Госстат дав прекрасну статистику. Люди їдять дуже мало риби і ще менше м'яса, але дуже багато... А для того, щоб люди їли більше риби і м'яса, треба, щоб людей більше було грошей. Більшість людей живуть на одну зарплату. Да, треба зарплату радикально піднімати. І нехай мені не морочать голову, що не треба піднімати зарплату, бо це приведе до інфляції. Я знаю одне місце, де немає інфляції, на кладбищі. Там інфляції немає. А я хочу, щоб людей була висока зарплата. І це буде найкращий подарунок до Дня Незалежності. Це високі, достойні зарплати.